Заплановані заходи на 5 локаціях. Зокрема, в арт-галереях проводитимуться майстер-класи. У чому особливість саме цьогорічного фестивалю, як учасники та гості дотримуватимуться карантинних вимог, розповіла Суспільному сьогодні після прес-конференції у прес-центрі журналіст Олена Сауріна, голова Запорізького міського об'єднання «Колорит», яке є організатором цього вернісажу. Він більш візуальний. У прошлому році на фестивалі було задіяно дуже багато дитячих колективів, і хореографія, співаків було дуже багато. А у цьому ми зробили так, щоб більш було візуального мистецтва. Це, мабуть, головне. Карантинні вимоги, усі, хто проводять майстер-класи, вони повинні бути у масках. І відстань від майстрів десь до 5 метрів. Участь у фестивалі безоплатна, повідомила Олена Сауріна. За її словами, протягом всього заходу організатори прийматимуть картини від художників в колекцію, яка пізніше буде передана дитячим лікарням Запоріжжя. Допомога в її створенні добровільна. На протяжении последние 7 лет наша организация Запорожская городская. Протягом останніх 7 років наша організація Запорізьке міське об'єднання «Колорит» подарувала різним закладам міста картин та виробів декоративно-прикладного мистецтва понад 500 робіт. Особлива увага, хочу відзначити, що ми 7 років співпрацюємо з обласною дитячою лікарнею та з міською дитячою багатопрофільною лікарнею номер 5. І щороку ми їм даруємо колекцію робіт в цій лікарні. Дітям цікаво розглядати ці роботи. Ми там в основному дитячу тематику намагаємося представити. За ці 7 років ми провели дуже багато благодійних пожертв. Це дитячий будинок «Надія», Матвіївська школа-інтернат, військовий госпіталь. Ми їм оформили повністю їдальню та актовий зал великими роботами.